Я малюком вибігав і автограф просив. А дали то? Ну, зміг, мене підпустили. Бо я малюком був, але мені дозволили підбігти. Да. Вдячний зразу, що знайшли час. Йдемо, якщо у вас такий спортивний директор, він знає звідки до мене підходить. Да? Ми працювали у Угорщині. Окей, зараз я розумію. Чудово. Що вони готові? Я тільки зайшов вас привітати, побажати вам сьогодні і в сезоні усього найкращого. Сьогодні у вашого тренера день народження. Мені казали теж його привітати. Я тут. Як тренер головної команди, бажаю вам залишитися в прем'єр-лізі, тому що я бачу, яке зараз є натхнення у вас, побачу зараз гру, і я вважаю, що Рівне – це футбольне місце, і я впевнений, я сподіваюся, що ви залишитесь, ви зробите усе, щоб залишитися в прем'єр-лізі. Окей? Давай зараз. Я від себе як тренер дуже вдячний, тому що в нас колектив, який зараз буде вирішувати певні задачі, і кожна така мотиваційна промова і стимул – це завжди надихає. В свою чергу від нашого колективу, думаю, футболісти, тренерський штаб приєднаються. Вам побажати успіхів, тому що для нас основна команда – це взірець, насправді, професіоналізму, віддачі, всього, що ми знаємо про футбол. Тому хочу побажати також від нашого колективу вам успіхів. Ми за вас вболіваємо і переживаємо. І дякуємо ще раз, що ви знайшли час і завітали до нас. Дякую. Давайте, я виключу зустріч, але обережно. Не треба зараз тут. Все, дякую, до побачення. Для нас, тренерського штабу, звичайно, приємно. А для хлопців, думаю, коли в роздягальну заходить Сергій Станіславович, на сьогоднішній день головний тренер національної збірної. Це тішить і це підбадьорює, я думаю, в плані мотивації на сьогоднішній етап нашої підготовки, коли вже є певна втома, це надихає. Це приємно, коли тренер національної збірної приїжджає там до нас на ігру подивитися. Ну, це, напевно, додало більше мотивації у нас і, я думаю, всі заряджені вийшли. Ну, по-перше, я ж кажу пацанам, по-друге, нашому тренеру, у нас теж молодий тренерський штаб, сьогодні день народження у тренера. Я думаю, що багато молодих, аж в них там пульс зашкалював, коли нам датчики оділи. Там. Тому там чуть не на шеряд потрібно було давати деяким. Це дуже приємно, це додає натхнення якогось, що за нами стежить, що приїжджають такі люди, як тренер головної команди. Було приємно, да, що головний тренер національної збірної завітав до команди, побажав успіхів, знає наше завдання, яке перед нами стоїть, це залишитися в УПЛ. Тому це приємно, звичайно, додає якоїсь мотивації і приємно, що він приїжджає, слідкує також за нами, як ми граємо. Тому потрібно прогресувати і мати ціль потрапити в головну команду.